Вітаю, НТА Новини підсумовують події середи, 21 листопада. Сьогодні ми вам розповімо таке. Стартували у Паризькому Луврі, відкрилася виставка дерев'яних скульптур Іоанна Пінзеля. Ювілей святого чину у Львові почали відзначати століття заснування ордену редемптористів в Україні. На святкування приїхав глава УГКЦ Святослав Шевчук. Смуга невдач львівських хокейні «Леви» зазнали третьої поспіль поразки. Цього разу вони поступилися столичному компаньйону. Стартували у Паризькому Луврі. Сьогодні відкрилася виставка дерев'яних скульптур Іоанна Пінзеля. На експозиції представлено 27 робіт майстра з музеїв Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Виставку скомпонували у капличці Лувру, де раніше приймали присягу французькі королі. Триватиме вона до 25 лютого, після чого різьблені шедеври повернуться в Україну. Твори Іоанна Пінзеля постали усій красі в Луврі. Найвідомішому музеї світу відкрилася виставка дерев'яних скульптур «Різця Галицького Мікеланджело». Там представлено 27 робіт майстра з музею Львова, Тернополя та Івано-Франківська, каже директор Львівської галереї мистецтв Лариса Резінкова-Возницька. За її словами, експозиції скомпонували у каплиці Лувру, де раніше приймали присягу французькі королі. Вона знаходиться біля входу до знаменитої музейної піраміди. Та й самі скульптури розміщено у формі піраміди, яку вінчує розп'яття. Нагадаємо, колекція, представлена у Парижі, це лише незначна частина робіт майстра, врятована героєм України Борисом Возницьким. Триватиме виставка до 25 лютого. Туристичні перспективи Львів налагодить авіасполучення з Донецьком, Дніпропетровськом, Харковом і Одесою. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий під час відкриття туристичного форуму «Перемагають з Левом». Майже 200 учасників з 10 країн світу обміняються досвідом розвитку цієї галузі як у себе вдома, так і у Львові. Нагадаємо, щороку наше місто відвідує близько 800 тисяч туристів. Бюджет отримує від цього понад 1 мільйон гривень. Вже четвертий рік поспіль у Львові проводять туристичний форум «Перемагай з Левом». Цьогоріч головна тема заходу – діловий туризм та проведення масових дійств. Ми будемо говорити про туристичні центри. Майже всі туристичні центри, які існують в Україні, приїхали до Львова до нас на форум. І буде окрема паралельна сесія для туристично-інформаційних центрів, де будуть європейські експерти ділитися і проводити майстер-класи, як має виглядати ідеальний туристичний центр. Відтак, з 10 країн світу до Львова з'їхалися як керівники провідних маркетингових компаній Європи, так і фахівці туристичної галузі. Вони діляться досвідом та дають поради, як зробити Львів ще привабливішим для іноземців. Ми дуже багато у себе в Генуї інвестували у розвиток туризму та туристичної інформації. Це потрібно робити і вам для того, щоб розвиватися як туристичний напрямок. Тим більше ви ентузіаст. А нам цього бракувало. Я бачу, що ви вірите у своє місто як туристичний напрямок. Ви готові робити усе, аби його розвинути. Ви на правильному шляху, тож бажаю вам успіху. Відтак, під час обговорення та доповідей зарубіжні експерти дійшли висновку, що Львову перш за все потрібно розвивати існуючу інфраструктуру. Мер міста Андрій Садовий своєю чергою наголосив, що вже давно має намір збудувати у місті величезний конгрес-хол, де могли б відбуватися конференції та форуми європейського рівня. Ми у Львові маємо намір, безперечно, збудувати великий виставковий комплекс. Тому що відвідня до Москви, ну, можливо, частково в Києві, є ринок. І цей ринок треба заповнювати. Збільшувати ринок конференцій у Львові, форумів, різних фестивалів. Звичайно, нам треба активно працювати над збільшенням авіасполучення рейсів до Львова. Проте, окрім цього, міський голова Львова зазначив, що розширювати потрібно і те, що маємо, а саме збільшувати та вдосконалювати готельно-ресторанну індустрію. Щороку місто Лева відвідує більше 800 тисяч туристів. Від цього у міський бюджет надходить понад 1 мільйон гривень. Марія Шеполь, Олег Возний, НТА Новини.
Ювілей святого чину, кілька тисяч мирян, десятки отців та владик з понад 10 країн світу і глава УГКЦ Святослав Шевчук. Так у храмі святого Йосафата почали відзначати століття від заснування ордену редемптористів в Україні. Цей монаший чин на теренах Галичини запровадив Андрей Шептицький. Відтоді згромадження святих отців здійснює проповідницькі місії і духовне служіння серед найбільш знедолених верств суспільства. Ще в 10-й ранку, за годину до приїзду Блаженнійшого, до храму святого Йосафата, що на Зомарстинівській, почали сходитись люди. Отці кажуть, від сьогодні починають відзначати сторіччя чину редемптористів в Україні і продовжать увесь наступний рік. Усе дякуючи Андрею Шептицькому. Митрополит Андрей Шептицький, перебуваючи в Канаді, зауважив направду самопосвятну працю бельгійських редемптористів для українців. І він вирішив запросити це згромадження з Бельгії, властиво через Канаду, сюди в Україну. Нашим основним завданням є, як завдання кожного християнина, властиво, голосити Слово Боже і навертатися самим і допомагати іншим знаходити дорогу до Царства Небесного. Для нас це дуже почесно, тому що це перший раз глава церкви буде молодий глава церкви в нашому храмі служити святу літургію. Це для нас є велика честь. Багато раз змінювалася дата, тому що Блаженніший є дуже зайнятий, він не міг. Але на сьогоднішню дату він старався всіма силами, щоб бути з нами, разом з нами молитися. Тисячі людей вишуковуються на подвір'ї храму, аби достойно зустріти главу УГКЦ. Кажуть, усі чекають на його благословення. Крім цього, до нас таке велике свято, бо нас завітає наш єпископ Шевчук Ярослав Святослав. А ми хочемо послухати, хочемо побачити, отримати благословення Блаженного Святослава, патріарха нашого. Та нас уже синочок Святославчик, ми назвали його честь. Свято для нас це дуже велике свято. То сьогодні він має приїхати, той владика наш, так. І ось близько 11-ї до храму під'їжджає владика Святослав Шевчук. За церковними канонами його одягають у ризи, а молодь зустрічає короваєм та піснями. На чолі з головою УГКЦ численний натовп людей рушає до храму. Святослав Шевчук у найбільшій церкві редемптористів Західної України очолює святкове богослужіння. Поруч з Блаженнійшим десятки отців з Бельгії, Нідерландів, Іспанії, Америки, Білорусі та інших країн. Це уздоровлення. Хоче нам той небесний наш служитель нам подати, особливо по сьогоднішньому святі. А Гавриїл знали як перший євангелист, благовісник, який приніс Діві Марії вістку про відплачення Божого Сина. А вже у 2013-му ювілейний рік чину редемптористів святкуватимуть на високому рівні. Тоді, окрім багатьох гостей з різних країн світу, до України завітає і генеральний настоятель з Риму. Олександра Стасишин, Юрій Галитович, НТА Новини. Будівельний конфлікт. Кілька десятків мешканців будинків, що на вулиці Околишній, вже кілька днів поспіль пікетують будівництво, що проходить поруч. Люди обурені, кажуть, на їх прибудинковій території усе робиться незаконно. Попередня реконструкція двоповерхового будинку поступово переросла у будівництво десятиповерхівки. Люди додають, через таке сусідство у них уже почали тріскати стіни. Тим часом забудовники кажуть, усі документи погоджені потрібними службами. Водночас у Франківській адміністрації запевняють, тимчасово будівництво призупинили. І в найближчі дні на громадських слуханнях питання закриють остаточно. У нас болить душа, у нас болить серце за своїх дітей, за свої сім'ї. А ви тут ще думаєте, чи строїте, чи не строїте. Такі дискусії з представниками Франківської райадміністрації та забудовниками тут тривають чи не щодня. Мешканці обурюються, кажуть, на їхній прибудинковій території почали зводити багатоповерхівку, а це незаконно. І додають, через будівельний майданчик тут тепер не проїде жодна машина екстреної служби. Більше того, вони бояться за те, аби будівництво не нашкодило їхнім домівкам. Призначення земельної ділянки прибудинкової
будинкова територія, то на обслуговування існуючого будинку. То значить, що і присадибна ділянка, де можна свої господарські справи робити. Для будівництва має оформлятися інакший документ, який значиться, що є промислове готове використання, тому що людина вже на тій землі хоче заробляти гроші. Це, власне, так, був тротуар, який нас сполучав з цими от будинками. А зараз, бачите, є забудова. Крім цього, тут розміщені тепломережі. І на тепломережі відбувається під'їзд важкої техніки, які підвозять вантажі для цієї будівництва. І найголовніше нас турбує, що це сувна територія, суви ґрунту, які можуть зруйнувати не тільки тепломережу і лишити нас без тепла, але знести ці будинки. Не менш занепокоєний Василь Байкін. Його частина будинку примикає до вже розваленої забудовниками стіни. Це, каже чоловік, протизаконно і показує документи, які цьому суперечать. Знесли повністю весь будинок з всіми несучими конструкціями, розбирають фундамент. Розумієте? За що ви боїтеся? Ми за життя, за своє життя, за майно, розумієте? Будуть рити котлован на 12 метрів десь. Це ж все, будинок поїде просто. Розібрати ситуацію до мешканців приїхали представники райадміністрації. Чиновники кажуть, зараз будівництво призупинили і подали документи на перевірку в різні інстанції, зокрема інспекцію Держархбудконтролю. Оскільки інспекція підпорядкована Києву, зараз ті нюанси якби залагоджуються. Як має в тій ситуації чинити інспекція? Який нормативний документ є правовий для того, щоб декларація була або скасована, чи відмінена, чи якісь інші правові дії? Тобто зараз слово за інспекцію архбудконтролю. Забудовники своєю чергою запевняють, усі роботи ведуться на законних підставах. Наказ відмінений, призначені громадські слухання. Все йде в законному регламенті і по процедурі. І реконструкція двоповерхового будинку, і будівництво житлового будинку. Все, нічого за червону лінію не виходить. Громадські слухання у справі будівництва на вулиці Околишній мають відбутися у найближчі дні. На них запросили усі сторони конфлікту. Втім, мешканці запевняють, якщо їхньої думки не врахують, наступного разу пікетуватимуть уже і мерію, і прокуратуру. Жанна Ліщенко, Олександр Стасишин, Юрій Руденко, НТА Новини. Гроза безбілетників у львівському електротранспорті. Охоронці відтепер не лише супроводжують контролерів, а й можуть самі штрафувати порушників. Про це та інше у стислому огляді подій дня. Працівники охоронної фірми Security, які раніше мали право лише перевіряти квитки та супроводжували контролерів ЛКП «Львів Електротранс», під час роботи отримали посвідчення контролера та можуть самі штрафувати порушників. Про це повідомили у прес-службі Львівської міськради. Охоронці вже близько місяця мають всі повноваження контролерів. Проте вони надалі працюють групами і перевіряють квитки з нашими контролерами. За це працівники охоронних фірм отримують доплату, каже заступник директора ЛКП «Львів Електротранс» Олег Білокурий. Він запевняє, у зв'язку з видачею посвідчень охоронцям контролерів ЛКП скорочувати не будуть. Центр виборчком погоджуватиме подальше використання систем відеоспостереження за ходом виборчого процесу. Про це повідомив начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців Федір Алєйніков. За його словами, у постанові ЦВК, яка є розпорядником обладнання, йдеться про те, що органи виконавчої влади на місцях забезпечують зберігання систем. На Львівщині їх понад 2000. Кожна з них складається з двох камер відеоспостереження, ноутбука, мережевого обладнання. Вони зберігаються у 720 приміщеннях. Для того, щоб використовувати це обладнання, місцевій громаді слід погодити це питання з ЦВК, каже начальник відділу адміністрування Державного реєстру виборців. Прокуратура Львова внесла судовий позов про скасування рішення виконкому міської ради про роботу у місті евакуаторів. Позов обґрунтовують тим, що тимчасове затримання та доставлення транспортних засобів на спеціальний майданчик, зокрема за допомогою евакуатора, має здійснюватися лише працівниками ДАІ. Натомість, відповідно до рішення виконкому ради, право приймати рішення про затримання чи переміщення транспортних засобів мають уповноважені особи міської ради та працівники ряду комунальних підприємств міста. Це, на переконання прокуратури, є протиправним, незаконним і підлягає скасуванню. Разом з тим, до винесення рішення суду і вступу його в законну силу, евакуатори у Львові продовжуватимуть роботу. Екологічний раціон. Львів'ян закликають до здорового харчування. 24 листопада у місті стартує ярмарок органічної продукції. Більше 10 виробників представлять харчі, вирощені та виготовлені без міндобрив і пестицидів. Експозицію розгорнуть на території музею ідей, що на вулиці Валовій.
Ярмарок проводить Федерація органічного руху. Там можна буде безкоштовно спробувати справжні безпестицидні овочі, каву, бездріжджевий житній хліб, молочну продукцію та багато іншого. Головна мета заходу – популяризувати серед наших людей здорове харчування та запустити роботу галузі у цьому напрямку. Адже здебільшого продукти, які видають у наших прилавках за екологічні, не завжди є такими. Не всі люди дуже добре обізнані в цій тематиці і радо сприймають будь-який продукт, на якому написано «біо» чи «еко» за екологічно чисту продукцію. А це не завжди так. На жаль, державної програми, яка б допомагала галузі, наразі немає, як і відповідного законодавства. Відтак, виготовлення органічної продукції – це наразі ініціатива поодиноких фермерів та підприємців. До того ж, аби офіційно продавати харчі під маркою «органічний продукт», потрібно пройти сертифікацію. Окрім фінансових затрат, це низка умов. Потрібно перших 3 роки взагалі не використовувати ніяких ні хімічних добрих, ні засобів захисту хімічних, ні навіть органічних добрих. От гною мається на увазі в чистому вигляді, має бути перегний. На Львівщині органічна галузь наразі лише на стадії зародження. Тут досі немає жодної стаціонарної торгової точки, де б продавали екологічно чисті продукти харчування. Така торгівля у малих обсягах ведеться через інтернет. Також скуштувати їжу без пестицидів можна у кількох львівських закладах харчування. Далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви програли втретє поспіль. Після 2 виїзних фіаско у матчах зі столичним Беркутом галичани удома поступилися іншій київській команді «Компаньйон» 2-4. У турнірній таблиці леви надалі на передостанньому 6-му місці. Від київського «Сокола», який посідає 5-й щабель, вони відстають на 6 очок. Для литвійця Максима Широкуса цей матч став дебютом у складі левів перед новояврівськими уболівальниками. Сам гравець своїми діями залишився невдоволеним, а ось керівництво клубу він не розчарував. Мені знадобиться певний час, щоб набрати оптимальну форму. І взагалі потрібно ще звикнути до українського хокею. Той хокей, в який я грав раніше, трохи відрізняється від місцевого. Новобранець молодець, він грає вже в другій грі. Першу ігру ми встигли його дозаявити з командою «Беркут» в Києві. Досить впевнено зіграв. Ну, були звичайні епізоди. Сьогодні його діями в більшій мірі задоволені. Широкус увійшов до першої п'ятірки левів. Натомість у цій ланці у матчі з «Компаньйоном» не зіграв травмований серб Павел Поправка. Можливо, через кадрову ротацію ударна п'ятірка галичан упродовж матчу не завдала жодного влучного китка. Роль голеадора приміряв на себе Ігор Шаманський. Він відкрив рахунок на 23-й хвилині, але у боргу «Компаньйон» довго не залишався. Віталій Гаврилюк на 36-й хвилині поновив паритет, а Євген Курілін за 7 секунд до кінця другого періоду вивів гостей уперед. У заключному відрізку протистояння Віталій Кириченко знову відновив інтригу у матчі. Він на 46-й хвилині зрівняв рахунок. Але голи Андрія Глєбова та Руслана Ромащенко принесли «Компаньйону» перемогу. Налагоджується командна гра. Думаю, завдяки командній грі, духу, налаштуванню хлопців, проявлені ними самовіддачі, ми і виграли сьогодні. З одної сторони, звичайно, що результатом ми не задоволені. Тобто програти 2-4 в себе вдома, фактично, маючи певну перевагу в багатьох епізодах і маючи, створюючи такі досить непогані моменти. Думаю, що гра вболівальникам сподобалася, швидкості були дуже високі. Насправді дуже хорошо гра дивилася, звісно. Але ті такі помилки, які недопустимі такими хокеїстами, які привели до взяття наших воріт, звичайно, привели до негативного результату. Реваншуватися леви матимуть нагоду завтра, 22 листопада, коли відбудеться їхня повторна гра із «Компаньйоном». Китайський бар'єр стріянка Марія Музичук на чемпіонаті світу шахів, що триває в Росії, зупинилася на стадії 1/8 фіналу. Вона поступилася китаянці Джао Сює. Сестра Марії Ганна Музичук, яка представляє Словенію, припинила боротьбу на ранній стадії турніру. Трофеї галичанок львів'янки вибороли 8 нагород Міжнародного кубка Польщі з вільної боротьби, що відбувся у місті Красні. Кудоробку галичанок – 4 золоті, 2 срібні та стільки ж бронзових медалей. На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Оксана Лівач, Ольга Загайська, Мар'яна Колос та Ірина Остапчук. У командному заліку українки посіли 2 місце. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на НТА новини уже завтра. До побачення.